Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків. Гроші від США тоді за зброю для України платитиме Росія. У Євросоюзі презентували проєкт, за яким арештовану власність Кремля можуть використати на користь Києва. Планують стягувати доходи із заморожених в Європі російських активів. 90% прибутків спрямують на посилення ЗСУ. Щороку ця сума може становити близько 3 мільярдів євро. Ініціатор пропозиції – головний дипломат ЄС Жозеп Борель. If Putin were to conquer Ukraine, Ukraine had to wave the white flag. Якщо Путін завоює Україну і Україні доведеться підняти білий прапор, доведеться здатися, то в Києві встановлять маріонетковий режим. Український народ знищать, а російська армія опиниться на наших кордонах. І ми можемо бути певні, що вони не зупиняться на досягнутому. Цього тижня Путін вже погрожував НАТО потенційною Третьою світовою війною у своїй так званій передвиборчій переможній промові. Це ознака того, що він вже бачить себе у стані війни з усім Заходом. Ось про що він говорить. Я побоююся, що він продовжить свої військові дії проти України. Швидкість нашої реакції має відповідати масштабам цієї загрози. Ми маємо швидко робити наступні кроки щодо перенаправлення доходів від заморожених російських активів на користь України. Москва вже бубонить, що Євросоюз вдався до крадіжок на вищому рівні. Але підлеглі Лаврова звично повторюються, як і в іншій заяві про небезпеку використання американських супутників SpaceX для військових потреб. Недопустимость использования космических систем, они становятся законной целью для ответных мер, включая ответные меры военного характера. І знову в Росії законні цілі, але масштаб їх постійно змінюється. Тепер алко-аташе російського МІДу міркує про космічні супутники, а на початку великого вторгнення у березні 22-го інші так звані російські дипломати погрожували цілити навіть джавеліни та стінгери. Бездумная передача на Украину таких видов вооружений, как переносные зенитные ракетные комплексы, противотанковые ракетные комплексы и так далее, и так далее. Действие, которое превращает соответствующие конвои в законные цели. А вже згодом законними целями ставала артилерія НАТО, системи «Хаймарс», крилаті західні ракети, «Леопарди» та «Абрамси». Росія не ризикнула цілити бодай якийсь конвой на європейській території, адже здогадуються про наслідки. Як тепер дедалі краще здогадуються про них мешканці Білгородщини. Новий день, нові повітряні тривоги у російському прикордонні. І вже цілком звична бавовна, чи то хлопок, якщо цитувати білгородців. Пришла смс-ка, что ракетная опасность. Ну, конечно, было громко, стекла звенели, двери все ходуном ходили. Ну, после последнего, так сказать, самого громкого хлопка. А після нього все сталося саме так, як очікували. Білгородська влада заявляє і про загиблих, і про поранених московитів. Місцеві, які, вочевидь, далекі від політики, звично непокояться за понівечення автівки. Макаренко, 14. Люди работали. Вон там в кустах какая-то ебана валяется. Не пойми какая. Машин побила пи***ец. А російських окупантів, які намагаються зробити бодай щось із учасниками білгородського рейду, б'ють інші російські окупанти. Моменти бою, в якому російська штурмова група намагається зайти до будинку, утримуваного бійцями РДК, оприлюднили в добровольчому корпусі. Московити не надто влучно жбурляють гранати і неочікувано підривають самі себе. Ворог не впорався з нормативами скидання, а у спецпідрозділі «Гурмо Кракен» цілком навчилися поратися із російською інженерною технікою. Росіяни хотіли створити фортифікації у Білгородській області. Що ж, ключове – хотіли. Лівіше. Вот это он? Да, оце він.
Попав. От якраз туди, куди треба. Дірка, бачимо, дуже хороша. Якраз в двигун і в гідравліку. Олексій Пасак, 5 канал. Із візитом в Україні міністерка оборони Нідерландів Кайса Олонгрен відвідала 2 міста, спочатку Дніпро, а потім Київ, де зустрілася із президентом. Володимир Зеленський поінформував про ситуацію на полі бою, розповів про нагальні потреби ЗСУ, а також подякував міністерці за постійну допомогу. Нідерланди передають Україні винищувачі F-16, а також надають фінансову підтримку. Найсвіжіший пакет – 250 мільйонів євро на ініціативу Чехії щодо закупівлі артилерійських снарядів для України. Президент зазначив важливість візиту міністерки оборони до Дніпра, місто, яке зазнає потужних ударів Росії. Вона на власні очі побачила наслідки російського терору. Ми завжди хочемо проявляти нашу солідарність такими візитами у вашу країну і відвідуючи різні міста. І я побачила значні велетенські зусилля, яких докладають ваші збройні сили, та ту відвагу, яку вони закладають у свою щоденну діяльність. Питання допомоги Україні від Сполучених Штатів вже найближчим часом можуть розглянути американські конгресмени. Про це на прес-конференції у Конгресі заявив спікер Палати представників Майк Джонсон, повідомляють кореспонденти Української служби «Голосу Америки». Раніше Джонсон відмовлявся ставити на голосування законопроєкт, в якому передбачені 60 мільярдів допомоги Україні. Зараз спікер пообіцяв не зволікати із питанням, цитую, «додаткової допомоги американським союзникам». І зазначив, що розуміє і ту роль, яку відіграють у світі Сполучені Штати, і важливість потужного сигналу про те, що США не дозволять терористам і тиранам керувати світом. Допомога Україні має двопартійну підтримку у Конгресі, хоча частина республіканців або виступають проти, або висувають низку умов. Демократи мають протилежну позицію. Так, сенатор-демократ Джо Манчин зазначив, що за відсутності американської допомоги на Україну чекає найгірше звірство в історії. Кинжалу і не снилося. Сполучені Штати успішно випробували гіперзвукову зброю. Про це інформує агенція Reuters. Ракету повітряного базування протестували над Тихим океаном. У неділю бомбардувальник вилетів із литовища на острові Гуам і вже за кілька хвилин випустив ракету класу «Повітря-Земля». Деталі американське командування не озвучило, втім там зазначили, що випробування минули успішно. Швидкість, яку вдалося розвинути ракеті, тримають у таємниці. Подібне озброєння тестують не вперше. Раніше ракета цього класу перевершила звуковий бар'єр у 5. Ще на крок далі від демократії. Словаччина. Там ліквідували спеціальну антикорупційну прокуратуру. Хоча Євросоюз рекомендував цього не робити, а населення Словаччини виходило на масові протести. Але проросійський прем'єр Роберт Фіцо вирішив інакше. Саме його урядові належала ініціатива переглянути кримінальний кодекс і ліквідувати орган, який розслідував корупцію і тяжкі злочини. Роберт та Фіцо вже порівнюють із Віктором Орбаном, прем'єром Угорщини, який так само зазнає критики у структурах ЄС за утиски демократії. Ці політики мають також спільну позицію щодо підтримки України, яку вважають недоцільною, а натомість пропонують домовлятися з агресором. Блокують все. Протести польських фермерів поширилися на всю країну. Знову лунають заклики до повернення мита на українське зерно. Однак у Києві і Брюсселі вважають, що українська агропродукція – лише додатковий елемент невдоволення. Причини треба шукати в самому Євросоюзі. Які саме, дізнавалася Анастасія Кокалко. Все зупинилося. Польські фермери перекрили дороги по всій країні. Тракторами заблокували проїзд як на сході, поблизу кордону з Україною, так і на заході, поблизу Німеччини. А список вимог росте пропорційно розмаху протестів. Цього разу тракторами заблокували навіть в'їзд до столиці. По всій країні щонайменше 580 акцій протесту.
Нещодавно Брюссель прийняв попередню угоду про продовження пільг для українських товарів. Польські фермери проти. Кажуть, Україна заполонила ринок своїм дешевим зерном, тож зароблені з експорту гроші тепер навіть не покривають витрат на логістику. Ми намагаємось гарантувати продовольчу безпеку Польщі. Це наш обов'язок. І коли ми збанкрутуємо, у Європи не буде вибору. Доведеться харчуватися продуктами, завезеними з-поза меж ЄС. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель закликав поляків розблокувати кордон та вирішувати проблеми імпорту в інший спосіб. І наголосив, що у Брюсселі уважно стежать за цими подіями. Кордон має бути розблокований. Нам потрібний вільний кордон між Україною та ЄС для військових та цивільних цілей. Шлях вирішення не має підривати транзит між Україною і Польщею у цей критичний момент. Українська сторона також зацікавлена в щонайшвидшому розв'язанні ситуації, тож докладає всіх належних зусиль. Україна готова робити подальші скоординовані кроки разом з сусідніми країнами та Єврокомісією до розблокування кордону і відновлення експорту та транзиту української сільгосппродукції. Крім цього, польські фермери відмовляються приймати європейський зелений курс. Ця політика унеможливлює використання агресивних хімікатів та добрив. Поляки вимагають від Європи повністю відмовитися від цієї ініціативи. Ми не можемо погодитися із тим, що робить Європейський Союз у Польщі. Зелений курс, ми на нього не погоджувалися, ми його не приймали. Ми пропонували 360 правок, жодну з них не взяли до уваги. Цей курс прийняли, не врахувавши наш голос. Ми вимагаємо скасування зелених угод, скасування кліматичного плану ЄС, зняття всіх заборон і наказів. За словами економіста Олега Пензена, українське зерно – це додатковий фактор протестів. Основне невдоволення викликає саме зелена політика. Ці угоди фактично посадили європейських фермерів на дотації від Єврокомісії. Зараз вони істотно зменшились, тож фермерські господарства безупинно банкрутують, каже економіст. Вони ж не протестують проти української продукції. Українська продукція – це є додатковий подразник. Вони протестують проти зеленого курсу Європейського Союзу. Там якраз надпис є «Зупинити зелений курс». Чого? Тому що зелений курс на сьогоднішній момент жорстко обмежує використання аграрної хімії, засобів захисту рослин. Він вимагає забезпечувати екологічне різноманіття. Тобто, як мінімум, там до 10% посівних площ не може бути засіяне, вона має бути в природних умовах, щоб там, вибачте, будь ласка, росла травка і порхали бджілки. Водночас у Варшаві не надто шукають компромісу. Польський міністр сільського господарства підписав угоду з фермерами. Числав Секерський пообіцяв зберегти ембарго на агропродукцію з України. Вимагає транзит з України аграрної продукції, що потрапила під ембарго через польську територію. А прем'єр Дональд Туск сподівається, що домовитися і розблокувати кордони з Україною вдасться до 28 березня. Анастасія Кокалко, 5 канал.